Доброго вечора. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На трасі Одеса-Херсон відбулася акція протесту. 9,5 тонн битого скла привезли до Миколаєва з Кінбурнської коси. Сьогодні на трасі Одеса-Херсон відбулася акція протесту. Її організували члени Всеукраїнської аграрної ради, які перекрили ділянку траси поблизу села Зелений Гай. Таким чином, аграрії протестували проти можливого рішення уряду щодо скасування мораторію на продаж землі. Також до заходу долучились члени політичної партії «Національний корпус». Всього, за інформацією від організаторів, перекривало дорогу близько 50 людей. 9:30. Протестувальники вирушили на пішохідний перехід. Дмитро Коцюба прямував до Миколаєва. Говорить, термінові справи, поспішає. Незважаючи на це, чоловік чекає, поки учасники завершать акцію. Є держадміністрація, де там треба це робити. Але треба вздовж дороги це пропонувати, ну не так. Тим самим зупиняти і наносити, як би сказати так, дуже великий удар по економіці України, бо вчасно не буде доставлено товар чи так. Один з автомобілів, що стояв у заторі, після діалогу з водієм мітингувальники пропустили. Цей випадок сподобався не всім. Водії намагаються з'ясувати у поліцейських причину затору. За правопорядком слідкують поліцейські з сектору превентивної комунікації. Дивіться, у нас сектор оперативної комунікації. Тобто ми попереджуємо злочини та вирішуємо конфлікти у мирний спосіб. Ми для того, щоб здесь не порушувалося законодавство, та щоб не вчинялися злочини та кримінальні правопорушення. Тобто, по суті, ми виконуємо функції поліції діалогу. Володимир Онищук займається фермерською діяльністю з 1990 року. Приїхав з Баштанки. Говорить, відміна мораторію призведе до знищення малого та середнього аграрного бізнесу. Якщо буде продаж землі, ми прекрасно розуміємо, що нам просто її не дадуть можливість викупити. Тобто ті законопроекти, які на сьогодні є на розгляді в Верховній Раді, вони зроблені все для того, щоб олігархи і іноземці скупили всю нашу українську землю. Тобто середній малий бізнес їх зовсім не цікавий, на превеликий жаль. Хоча весь світ розвивається сьогодні за рахунок середнього малого бізнесу. Це і зайнятість, це і податки, це і заробітна плата, це і соціальні питання для людей. Співорганізатор акції Михайло Любченко каже, багато людей проти скасування мораторію. І їх думку владі варто врахувати. Согласно Конституції, земля згідно Конституції, земля належить народу. І ніхто не має права продавати її, віддавати без згоди народу. Президент Зеленський йшов до влади і казав, що всі серйозні питання у державі вирішуватимемо тільки через референдум. Прийшов до влади, забув про все. До участі у акції протесту аграрії запросили представників Миколаївської обласної організації політичної партії «Національний корпус». Всеукраїнська аграрна рада дуже занепокоєна тим, що, ну, по суті, ми залишимося без землі. Це станеться, як там, в 90-х годах розпродали заводи. Зараз у нас залишилося лише, ну, по суті, один із наших активів – це земля. І коли українці залишаться без землі на своїй же землі, це не є неправильно. До нас вони, ну, обратилися за допомогою. Так як ми являємося, по суті, ну, розділяємо їхні принципи і вважаємо, що українська земля повинна належати українцям. Речниця Нацполіції Тетяна Петрова говорить, під час акції порушень правопорядку не зафіксували. На місці події 30 правоохоронців здійснювали охорону публічного порядку, серед яких співробітники управління превентивної діяльності та Вітівського відділення поліції головного управління Миколаївській області. Завдяки злагодженим діям поліцейських порушень публічного порядку не допущено. Акція тривала впродовж години і вже о 12:00 рух автодорогою було повністю відновлено. Як повідомили мітингувальники, завтра відбудеться продовження всеукраїнської акції протесту. Цього разу зберуться біля будівель обласних державних адміністрацій. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Бите скло з Кінбурнської коси. Представники громадських організацій привезли на переробку до Миколаєва понад 150 мішків відсортованих пляшок. Скло везли вантажівкою через Херсон. Після прибуття автівки її зважують на вагах 9,5 тонн.
Микола Грубий – співробітник Національного природного парку Білобережжя Святослава. Протягом 3 місяців він разом із колегами займався сортуванням сміття. На території Кімберс-Каси розташовані рекреаційні пункти, на яких з початку сезону встановлені відповідні контейнери, де збирається пластик, скло та органіка. Органіку ми ввозимо раз в тиждень на ближайший полігон в Голопристані. Продовж сезону ми збираємо та сортуємо сміття. Наслідки цього діяння ми зараз бачимо. Ми зібрали КАМАЗ скла. Це перший вантаж на переробку сміття з Кінбурна. У мішках бите несортоване скло. Вартість кілограму – 30 копійок. Бите скло ми відправляємо на Одеський завод скловиробів. Там його будуть переробляти, потім з нього робитимуть ті ж самі пляшки або якісь інші скляні вироби. Ми – посередники між комбінатами, підприємствами та населенням. Нам, наприклад, може будь-хто принести та здати сировину. На території Кінбурзької коси працювало 6 пунктів роздільного прийому сміття в різних зонах відпочинку. До сортування долучались громадські організації. Народ при поселенні, він одразу інструктується. Народ під час заселення відразу інструктують. Ну і просять людей, аби вони, так би мовити, звикали до екологічної культури. Що сортування сміття, якщо кожен буде після себе це робити, це абсолютно похвально. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Дзінкар та шанці. В колекції Миколаївського зоопарку – поповнення. 10 листопада 2 азійських слонів доставили з угорських зоопарків. Дев'ятирічний дінкар обслідує зимовий вольєр. Потрапивши сюди 10 хвилин тому, на нього вже подивився 8-річний Олександр Кузьменко. Хлопець каже, раніше бачив слонів лише по телевізору. Вражені, що вони такі великі і масивніші, що вони дуже добрі. Якщо б вони були не такі спокійні, то б вони могли б все тут розтрощити. Одному 11, іншому 9 років. Старшого Шанті і молодшого Дінкара привезли з зоопарків Угорщини в рамках європейської програми збереження та розмноження рідкісних видів. Ми реконструювали слонівник, зробили капітальний ремонт, побудували пішохідний мостик. 2 роки в нас пішло, щоб утримати слонів. І в кінці минулого року ми вже знали, що слони будуть у нас. Експонується лише молодший. Старший слон Шанті на карантині, де башкетує, говорить директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий. Ми багато років утримували слонів, і для нас це не новий вид, на відміну від жирафів. Ось хоча є свої тонкощі. Це 2 хлоп'яки. Їх потрібно знайомити один з одним. Це молоді тварини. Один з них – великий хуліган. Він змінює вже 3-й зоопарк. Будемо працювати. 2 слонів та 2 жирафів обміняли на народжене в Миколаєві біле медвежа. Транспортували одних з найбільших тварин на суші до зоопарку з поліцейським ескортом. Патрульна поліція Миколаївщини забезпечила безпеку дорожнього руху під час транспортування до Миколаївського зоопарку 2 слонів. Обійшлося без подій, звіри доставлені до свого місця перебування. Все добре. Про особливості перевезення живих вантажів розповідає Іван Редікоп, який привіз слонів до Миколаєва. Потрібно дуже повільно їхати. Різко гальмувати не можна. На поворотах потрібно повільно їхати. Годувати їх потрібно. Транспортування слонів коштувало Миколаївському зоопарку близько 23 тисяч євро. Слонів в Миколаєві не було 10 років, сказав директор Володимир Топчий. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.